Гес. Дівчата. Лот номер 10 зараз знімаємо. Така шикарна блуза. Розміри різні. От, наприклад, ця сукня у нас в розмірі L. Цінник на ній стоїть 120 євро. А наша ціна 15 євро. Ці штани трикотажні. Класні такі. Розмір, мені здається, XL тут. Дивіться, тут XL. Така резиночка йде. 110 євро. Отже, ціна 15 євро за одиницю. Лот 35 одиниць. Якщо ви купуєте 3 та більше лотів, то ціна в нас буде 14 євро. Якщо 6 та більше, ціна 13. Таке брендоване плаття, сукня. Воно йде на підкладці, а тут така сіточка. Лаконічна, нічого зайвого. Така маєчка. Зверніть увагу. Так, о, це, до речі, футболка Марчіано. В декількох лотах, ну, є в нас, попадаються лінія Guess by Marciano. Це як Massimo Dutti у Zara. Inditex. Зверніть увагу на те, що у вас є унікальна можливість зробити заміну в лоті декількох речей. Тобто, якщо вам не подобаються якісь там позиції, ви відчуваєте, що у вас нема такого клієнту, телефонуйте, скидайте скріншот, і ми вам запропонуємо обмін. У нас є невеличкий обмінний фонд. Із цієї серії в лотах, майже у всіх лотах є такі моделі. Так, тут таку ж сіточка. Ну, ви знаєте, що ідеально сідає цей фасон на всіх. Легенька сукня з довгим рукавом, такий колір приємний, сіро-блакитний. Спинку, подивіться, яка цікава тут спиночка. О, отак от. Ця модель футболочки є в кожному лоті. І спідниця, дивіться, цікава, зараз ці всі моменти актуальні. Комбіз класний, легенька тканинка, тканина легесенька. Люда мені підказує, що ну, саме цей комбінезон, він натуральний. І в лоті дуже багато речей саме з натуральних тканин. Те, на що в першу чергу звертають увагу покупці ваші. Це боді шикарний, зараз модно боді. Літня сукня в пол. Також натуральний трикотаж натуральної тканинки, ниточки. Це буде, мабуть, бавовна. От, до речі, ми ні разу так і не подивились. Так, дивимося. Да, 100% котон. Дивіться, який класний сарафан. В ньому буде ваша клієнтка ходити із задоволенням. Така літня. Покажи нам, Люд, ще. Спідничка. Є підкладка шовкова ізнутрі. Ще один боді. Універсальна річ боді. І остання модель – це блузочка, топ. Він є в кожному лоті. Отже, ми з вами подивились лот номер 10. В ньому 35 одиниць. Для замовлення та консультації наші контакти вказані в описі.
Ми на зв'язку, телефонуйте. На вихідні, до речі, також можете телефонувати. На зв'язку. Мирного неба.